раніше кабеля. За один місяць ця прекрасна будівля, зробили ремонт. Я вас вітаю з відкриттям роботи Вищого антикорупційного суду. Я, до речі, хотів би сказати я Андрію Богдану, голові нашого офісу, ти бачиш, пане Богдан, як люди, ми не можемо переїхати. Бачиш, люди за один місяць роблять ремонт. Я хочу, щоб ми поаплодували, якщо можна, кожній людині, яка це зробила, і нарешті в Україні запрацював антикорупційний суд. Ви знаєте, що це дійсно дуже символічно, ви краще за мене знаєте, які очікування у суспільства від вашої роботи, від роботи саме антикорупційного суду, Вищого антикорупційного суду. Перед вами сьогодні дійсно великий виклик. І це не просто повернення громадянам вкраденого через покарання топ-чиновників, топ-корупціонерів нашої країни. Це повернення громадянам відчуття і віри в те, що дійсно в Україні є справедливість. Я розумію, що наразі є проблеми. Є проблема, яку ми дійсно ще не встигли вирішити. Це питання із межами підсудності. Раніше дехто, не будемо згадувати прізвища, на законодавчому рівні постарався, аби всю вашу роботу можна було заблокувати, іншими словами, завалити тисячами дрібних справ. Хтось дуже хотів, щоб ви щодня займалися такими працями, ну, я не знаю, мов якийсь там сільський голова, який якось не так витратив 200 гривень, і це все, і таких справ дуже багато, це все для того робилось, щоб дійсно гучні справи корупціонерів залишались в тіні, в довгому ящику. Але ми вже працюємо над цим питанням, ми будемо вам допомагати, і Верховна Рада, і на законодавчому рівні. Зробимо все, щоб дійсно найгучніше, я знаю, що ви очікуєте понад 200 гучних справ з розкраданням, з дією, страшною дією корупціонерів, топ-чиновників, і ми допоможемо, щоб ви вільно розглядали ці справи, і всі ці люди дійсно були покарані. Мені здається, що завдання, я не можу ставити вам завдання, але мені здається, що у мене, як у громадянина, є таке відчуття, що завдання Вищого антикорупційного суду дуже просте. Корупціонер покараний, держава, суспільство, інвестор всі захищені. І наостаннє, мені здається, щоб я хотів вам сказати, ми дійсно, я ніколи не хотів бути президентом-мовником, президентом, як то кажуть, віщателем, що ми обіцяємо перше, друге, третє, ми обіцяли, ми дуже хотіли, щоб саме 1 вересня відбулось відкриття роботи Вищого антикорупційного суду в цій прекрасній будівлі, і ми це з вами зробили, і радісно з цього, і що я хотів би сказати про символізм. Ми казали впродовж нашої передвиборчої кампанії, що ми хочемо перемогти корупцію, не боротися з нею, а перемогти. І я думаю, що це дуже символічно, що саме Вищий антикорупційний суд знаходиться на проспекті Перемоги. Я бажаю вам, всім нам, українцям, перемоги. Я вас ще раз вітаю. Дякую. Шановні гості, ми щиро раді вас вітати у приміщенні Вищого антикорупційного суду. Сьогодні, 5 вересня 2019 року, ми розпочинаємо нашу діяльність. Місія Вищого антикорупційного суду полягає у здійсненні правосуддя щодо кримінальних проваджень, щодо корупційних та пов'язаних з ними злочинів. До компетенції Вищого антикорупційного суду віднесені 22 склади злочини за тієї умови, що вони вчинені спеціальним суб'єктом та розмір шкоди перевищує 500 тисяч гривень. Юрисдикція Вищого антикорупційного суду розповсюджується на всю територію України.
За попередніми підрахунками Державної судової адміністрації України, дійсно, з місцевих загальних судів до Вищого антикорупційного суду повинні надійти понад 3 тисячі кримінальних проваджень, з яких лише 190 – це ті, по яких досудове розслідування закінчувало Національне антикорупційне бюро України під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Зборами суддів було обрано слідчих суддів в кількості 6 осіб. На стадії досудового розслідування вони здійснюватимуть судовий контроль за дотриманням прав та свобод людини. Сформовано в першій інстанції 7 колегій, які здійснюватимуть судовий розгляд кримінальних проваджень по суті. В апеляційній палаті функціонуватиме 4 колегії, які здійснюватимуть апеляційний перегляд рішень суду першої інстанції. Я хочу окремо зауважити, що Вищий антикорупційний суд розпочинає свою діяльність в найкоротший можливий термін. За 4 місяці з травня по вересень 2019 року ми отримали в тимчасове користування 3 приміщення. Було проведено поточні ремонтні роботи, які дозволили оформити ці приміщення і пристосувати їх для потреб судової установи. Я хочу подякувати послу Сполучених Штатів Америки, який зараз тут присутній, двом сенаторам. Я хочу подякувати Офісу Президента, міжнародній спільноті, Європейському співтовариству. Я вам щиро дякую. Отже, суд готовий до виконання покладених на нього обов'язків. Сьогодні особливий день для нашої країни, для судової системи і впевнена, що і для вас. Я, звісно, не зможу пожартувати краще президента, та це й небезпечно. Тому скажу все ж таки про серйозні речі. Сьогодні судді Вищого антикорупційного суду надягають мантії. Я знаю, що для багатьох суддів це перша мантія в їхньому житті. Я би хотіла, щоб ви поважали цю мантію. Бережіть її честь. Адже від того, як ми ставимося до цієї мантії, багато залежить, як до неї будуть ставитися люди. Незалежність судової системи – це загальна наша мета, спільна мета наша. Бо без незалежного суду не може бути ані демократичної, ані правової держави. Я би, користуючись нагодою, пане президенте, запропонувати зустрітися в робочому порядку і обговорити стан незалежності і все те, що ми ще можемо зробити для того, щоб суд в Україні все ж таки став незалежним. Я запрошую вас до Кловського палацу. Впевнена, що і Вища рада правосуддя була би рада зустріти вас в своєму приміщенні. А звертаючись до суддів, хотіла би сказати, що для нас верховенство права та права людини передусім. Отже, бажаю вам міцного здоров'я, мужності, сил, наснаги і всього того, що вам необхідно для того, щоб виправдати надії суспільства. Дякую за увагу. Дякую.